Погадай мене, камери! Гвардієць, нападайте, партизанку! Давай! Виграли меч! Виграли! Але я ще не можу, але виграли двумеч! Двумеч виграли! Рав! Рав! Рав, Рафіс! Я мушу послати до Дортмунду! Каспер вчора зробив своє! Ну! Як зробили? Дортмунду до Польщі! Гембо! Андрій! Гембо! На місце другим зберегтем і піднесе мені Матуш! Штепаняк! Матуш! Штепаняк! Вшістко ще згадує, дорогі панці! 5 до 1 і 48 до 36.